Харкова ферма – посадовці, попрохеньки та клуб незрячої молоді. Про це і не тільки почуєте уже за мить. Вітаю вас в ефірі «Правда. Тижня, що минає». Команда наших журналістів вже підготувала для вас добірку актуальних новин життя Львівщини за останні 7 днів. У студії Анастасія Литвини далі про таке. Відлуння підземної стихії. Рік тому у Стебнику виникло масштабне провалля. Землетруси місцеві мешканці відчувають і донині. Візит президента. Петро Порошенко проінспектував будівництво гуртожитків для військових, провів нараду з представниками Міноборони та відвідав бійців у львівському шпиталі у Львові. Опале листя вкрило львівські тротуари. Та слід пам'ятати, що паління сухої трави шкодить здоров'ю, екології та б'є по кишені. Відлуння підземної стихії. Рік тому в Стебнику, що на Львівщині, виникло масштабне провалля. Та цього можна було б уникнути, якби чиновники зважили на сигнали, що були напередодні. А нещодавно мешканці, що живуть поблизу Безодні, знову відчули поштовхи та бояться, аби не трапилося повторного нещастя. В неділю, 27 вересня, мешканці Стебника у родинному колі відзначали релігійне свято. Та надвечір Зоня, як і решта мешканців району Сілець, що розташований найближче до карстового провалля, відчули, як під ногами затрусилася земля. Були поштовхи, трясло все в хаті. То ви що? Меблі все трясло. Я лежав на дивані, та раз дивлюся телевізор, диван тако повністю пошатало. В який час то було десь приблизно? Десь. Сьоме за 15-7. Міський голова Стебника одразу ж повідомив обласним чиновникам про нові поштовхи земної кори, про які йому розповіли мешканці сільця. Та от лише в області зреагували неоднозначно. Пан Гречаник сказав, що сейсмологи не відчули ніяких поштовхів. Почались такі звинувачення в мій адрес, що я ніби почав чути не панікую. В області ж переконують, мешканцям нічого не загрожує. Кажуть, науковці постійно досліджують цю територію. Ну, оскільки науковці заявляють чітко, що ті поштовхи, які відбулися 27 вересня, не можуть призвести до зміщення земної поверхні. Відтак, за декілька днів навіть обіцяють розпочати нове дослідження, яке дасть більш детальні результати. Відтак, небезпечну зону можна буде контролювати краще. Такі дослідження будуть проводитися вперше, і ми будемо мати точну карту тих місць, де є загроза для помешкань місцевої громади. Та от лише минулого року на такі ж сигнали також ніхто не зважив. Місцеві мешканці пам'ятають, як тоді за місяць до масштабного обвалу у Стебнику також були незначні поштовхи. А минулого року, що то були якісь поштовхи, щось таке було перед тим провалом? Перед тим? Угу. Були. Що то було таке і чи багато? Тоже трясло так. Раз потрясло і все. І тоді було провалля? Так. Я чула два рази. Один вечір, то було в першій годині вночі, було. А другий раз я вже не пам'ятаю, як то було. Два рази було. Відтак мер містечка побоюється, аби поштовх, що трапився наприкінці вересня, не став звісточкою про ще одне лихо. Процеси всередині шахти Стебницького калійного заводу «Рудника-2» проходять. Але ніхто не знає, що там проходить, тому що вже років 5 туди, згідно техніки безпеки, в шахту ніхто не спускається і ніхто не знає, що там відбувається. Тож нині у підземеллі рудника номер 2 ніхто не контролює рівень водопритоків, які вимивають сіль і збільшують розмір карстових порожнин. Тож поки чиновники спільно з науковцями проводитимуть дослідження, підземні води остаточно з'їдять соляну шапку і стеля шахти обвалиться. То от лише тоді щось робити буде пізно. Оксана Павлишин, Роман Бучко, Сергій Хорсун. Правда тут. Гарант України прибув на Львівщину. Президент проінспектував будівництво гуртожитків для військових, які зараз воять у межах національної програми покращення житлових умов військовослужбовців Збройних сил України. Також Петро Порошенко провів нараду з представниками Міноборони та відвідав бійців у військовому шпиталі у Львові. Президент зачастив до Львова. Цього разу візит гаранта видався плідним. Насамперед Порошенко прибув у село Старичі, аби подивитися на результати будівництва 16 гуртожитків для військовослужбовців ЗСУ. Коли ти заходиш в кімнату, коли
кімнаті, в блоці є можливість прийняти душ, можливість там санузла, можливість нормальна умов, коли по два, по три бійця будуть в кімнаті, має можливість нормально відпочити, нормально підготуватися до наступного дня, і ти не маєш жодних проблем, крім концентруватися на військовому навчанні. Зараз ми з вами перебуваємо в новому гуртожитку. Наступний етап нашої співпраці за рахунок тих самих джерел – це вже кімнати студії для сержантського складу. В цей час у Міжнародному центрі миротворчості та безпеки було гаряче. Адже тут тривали напружені одноденні навчання добровольців. Люди різної професії, віку та соціального становища прибули нині на полігон, аби хоч на день випробувати себе у воєнних умовах. Відтак, опісля інспекції гуртожитків Порошенко попрямував на Яворівський полігон. Тут новобранці проходили смугу психологічних перешкод. Це один з елементів бойової підготовки, тактичної польової підготовки, де досить якісно і масштабно відтворені реальні елементи, які можуть трапитися під час бою піхотинців. А також вчилися ліквідовувати вибухівку та спробували себе у ролі військового зв'язківця. Проте президент не лише поетапно оглянув процес військових навчань, а й встиг зробити вагому заяву. Серед добровольців знайшовся сміливець, який наважився запитати у голови держави про те, що нині хотів би спитати кожен українець – чого чекати від пенсійної реформи. По-перше, не сміливість, це ви підтримуєте громаду. Так що і кому, як не вам, ставити це питання, кому, як не президенту, за це питання відповідати? Давно хотів звертатися до керівництва з тим питанням, не тільки до керівництва. О, така вийшла нагода не листом, а чи там якимись запитами, а особисто. Що вам пообіцяв президент? Ну, що будуть переглянуті пенсії, що будуть якісь... Видаватися, як то правильно сказати, створювати закони. Оцінивши якість військової підготовки, гарант провів публічну нараду з міністром Збройних сил України Полтораком, владою Львівщини та керівництвом Міжнародного центру миротворчості та безпеки, аби підвести підсумки свого візиту. Коли ми, відвідавши Старичі, подивилися, як виконується то доручення, яке дав рік тому, коли були виділені кошти, які були конфісковані зусиллями генерального прокурора Луценка і правоохоронних органів, 1,5 мільярда доларів, які організовано злочинне угрупування попередньої влади, вкрало в українського народу. Проте на засіданні з'ясувалися доволі скандальні факти про те, як будувалися нові помешкання для військових. При будівництві 16 гуртожитків Міністерство оборони вимушено було розторгнути контракти в зв'язку з тим, що нечисті на руку ділки намагалися або підвищити ціни, або вкрасти гроші. Вже незабаром в новозбудованих гуртожитках в Старичах поселяться 2000 вояків. Нагадаємо, цьогоріч в Україні розпочали наймасштабніше будівництво – 184 гуртожитків для військовослужбовців. Також у рамках цього візиту Порошенко відвідав бійців у Львівському військовому шпиталі. Оксана Павлишин, Сергій Хорсун. Правда тут. Про проблеми у львівських дитячих садочках ми вам розповідали неодноразово, а чиновники невпинно продовжують переконувати, що всіма силами намагаються їх вирішити. Та вочевидь, не в 39-му садку. З усього приміщення тільки частину виділили для ДНЗ. В іншій функціонує туристичний комплекс. Посадовці обіцяли, що уся будівля належатиме малюкам. Обіцянка чи цяцянка? 39-й садок – один із найновіших у Львові. Двері для малюків він відчинив у лютому 2017-го. Тоді мерія відремонтувала частину занедбалої ще за радянських часів будівлі і урочисто запросила туди дошкільнят. Хоч приміщення і велике, створили у ньому лише 4 групи. У мерії тоді пообіцяли вивільнити зайняту частину будівлі. Поруч є наш також туристичний центр. Я думаю, було б доцільно для цього туристичного центру знайти інше приміщення, щоб повністю вся ця територія була заповнена дітьми, які будуть в садочку. І це було б дуже доречно, адже, за словами директора новоствореного закладу, вільних місць у садочках Львова катастрофічно не вистачає. Є дітки, які не забезпечені дошкільною освітою, і які би хотіли потрапити в дошкільні навчальні заклади, щоб отримати цю дану освіту. Так само є і дітки, які хочуть потрапити в ваш заклад, але не можуть, бо є тільки 4 групи, правда? Так.
Відтоді минув більш як рік, тож ми вирішили запитати у міського голови, чи розширили 39-й садочок. Втім, почули ті ж самі обіцянки. Є моє чітке доручення вивести всі установи за межі і повністю 100% все приміщення має функціонувати як дитячий садочок. І це буде зроблено. Це моя чітка принципова позиція. Як бачимо, з кожним роком позиція міського голови стає все принциповішою, а от дії все менш помітними. І поки в міськраді обіцяють, батькам уже вривається терпець, адже садочок на 80 дітлахів відвідує 125. Наші дітки мають дві площадочки, 125 дітей, на які одна 4 каналізаційних люки з пожежними тими. Тобто нам гуляти нема де. Тобто ми чекаємо дуже розширення, а нас, власне, обманули. Тим паче, що у приміщенні ДНЗ номер 39 немає ні харчоблоку, ні пральні, ні актової зали. Тим часом по ту сторону паркану місця вистачає усім, адже 80% будівлі належить саме туристичному центру. Де знаходиться кілька дитячих гуртків і великий хостел для гостей міста. Натомість директор центру переконує, це не хостел, а туристична база для дітей, яка щоденно приймає школярів з усієї України. Однак ми побачили цілий поверх приміщень, які пустують. Запевняє, вони самотужки перебудували приміщення. Щоб тут працював садок, доведеться докласти чимало сил та коштів. Для того, щоб повернути приміщення до стану десятку, треба, напевно, затратити більше коштів, ніж збудувати новий. Приміщення туристичного центру змінено під наші потреби. Жодні проблеми не стануть на шляху відновлення справедливості, кажуть у міськраді. Однак саме на словах усе й закінчується. А батькам, що проживають у цьому районі Львова, й далі доводиться шукати місця для своїх дітей на іншому кінці міста. Ми ж і надалі триматимемо ситуацію з цим садочком у полі зору. Юлія Янішевська, Сергій Хорсун. Правда тут. Хобі, яке перетворилося на власну справу. Родина львів'ян одного разу спробувала цей делікатес на відпочинку в Греції. Тоді ж зародилася ідея вирощувати равликів для себе. Нині ж задум масштабувався до справжньої ферми. Як зробити бізнес на равликах і скільки можна на цьому заробити, розкажуть наші журналісти. Одного разу Ірина та Іван Юскевичі відпочивали у Греції, де й вперше скуштували популярний делікатес – равликів. Тоді ж подружжя захопилося ідеєю вирощувати цих молюсків вдома. Та таке захоплення львів'ян триває ось уже четвертий рік. Розвиток даної організації не вимагав якихось шалених територій. Нам вдалося започаткувати бізнес на маленькій присадибній ділянці біля будинку. І так помалу-помалу ця ділянка розрослася на сьогоднішній момент до 1,5 гектара поля. З цієї території фермерам вдається зібрати близько 20 тонн урожаю. Спершу справа давалася нелегко. Проте 2 роки тому Юскевичі побували на великих равликових фермах за кордоном, де й дізналися усі тонкощі цієї справи. Нині ж вирощують 2 сорти цих молюсків – мак. Максима і Мюллер. Равлик має здатність в такому коконі скинути від 100 до 150 ікринок. Так? Відповідно, ці ікринки перебираються вже в інші контейнери, ось такі білі. І в таких контейнерах вже йде процес вилоплення. Насправді ж процес вирощування цих молюсків тривалий і складний, адже кожен равлик проходить декілька етапів обробки, перш ніж потрапить до рук кухаря. Та процес приготування смаколика також справа не з простих, яка триває щонайменше 5 годин. Спочатку перший етап варіння равлика, наступне чищення м'яза, відділення там певних речей. Це є обробка термічна ракушки і механічне шліфування. Відповідно, є підготовка соусів, тоді фарширується, і це вже фактично нафарширований готовий продукт. Тому непростий він, складний, і насправді собівартість висока цього продукту. Тому він і дорогий на ринку. Якщо ж вирішили поласувати цим делікатесом десь у ресторані, знайте, це задоволення обійдеться вам недешево. За одну штуку доведеться заплатити від 25 до 75 гривень, залежно від націнки закладу. Юскевичі ж продають равлики вже у приготованому стані за оптовою ціною. Основний фактично продукт – це є фарширований равлик.
який коливається в ціні 950 тисяч гривень за кілограм. Страви з равликами – це справжні ласощі для гурманів. Нині ж у багатьох ресторанах вигадали найрізноманітніші наїдки, де цей молюск є пікантним компонентом. Попитом користуються равлики, фаршировані під соусами, адже 10 хвилин достатньо його просто розігріти в духовій шафі, і з цим може справитись будь-який рядовий українець. Ресторанні комплекси, звичайно, які з нами працюють, експериментують із філе равликів, оскільки мають можливість залучати його і до супів, і до салатів, або взагалі творити з ним якісь інші кулінарні шедеври. Здебільшого львівські фермери орієнтуються на внутрішній ринок, продають делікатеси українським ресторанам, тішать ними гостей різних фестивалів та гастротурів. А цьогоріч вперше відправлять українських равликів на експорт. Оксана Павлишин, Сергій Хорсун. Правда тут. Бабине літо у розпалі, окоща тішить різнобар'я дерев та опалої листви. Від неї комунальники розчищають тротуари. Деякі двірники викидають зібране листя сміттєві баки, що, до речі, робити заборонено. Такий врожай повинні віддавати на компостування, яке використовуватимуть як добриво під час посадки дерев. Ситуація ж на приватних господарствах дещо інша. Покров, прибраний з подвір'я та городів господарі, часто спалюють. А цей процес шкодить людям, а паління трави може вдарити по кишені. З настанням осені вулиці Львова вкриваються сухим листям, а іноді супроводжує його характерний запах диму. Жителі бідкаються. Часом навіть мешканці села не відчувають свіжого повітря. Бо ж середовище, де всі один одного знають, ніхто не викликатиме правоохоронні органи. Практично кожного дня у нас є повідомлення пожежі сухої трави, подекуди загоряння торфу. Ну і, власне, десь логічно, що люди намагаються перед зимовим періодом, скажімо, швиденько доробити усі свої господарські завдання, але тут повинні розуміти, що краще все-таки зібрати то саме опале листя і в якусь компостну яму, аби воно природнім способом перегнило, аніж спалювати і, скажімо, створювати дискомфорт. Окрім пожежної небезпеки, люди, які спалюють сухе листя та траву, самі заганяють себе у екологічний кут. В першу чергу це спонукає до утворення чадного газу, який не найкращим чином впливає на людський організм. Він впливає і на органи дихання, і може викликати отруєння, і навіть в великих концентраціях навіть і смерть. Але крім того, ще утворюються різні забруднюючі речовини. Це, наприклад, ті самі оксиди азоту, ті самі оксиди сірки. Варто додати, що паління сухостою – задоволення не з дешевих, адже передбачає чимало штрафних санкцій. Від 20 до 80 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Тобто це від 340 до 1360 гривень. Якщо це здійснюють особи-підприємці або посадові особи, то штраф становить від 50 до 100 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Подекуди внаслідок необачного спалення листя можуть зникнути цілі лісові масиви. У такому випадку вам загрожуватиме вже не адміністративна, а кримінальна відповідальність. Валерія Паненко, Сергій Хорсун, Григорій Сюськін. Правда тут. Клуб незрячої молоді – такий особливий осередок може з'явитись у Львові. Ініціатори цієї ідеї зазначають, там мотивуватимуть людей з вадами зору. Окрім того, мають намір разом з незрячими людьми займатися скандинавською ходьбою та іншими видами спорту, а також спільно відвідувати мистецькі заходи. Детальніше про необхідність створення такого клубу та як він виглядатиме – дивіться в сюжеті. Катерина втратила зір ще в ранньому дитинстві. Зараз тішиться, що пам'ятає хоча б, як виглядають кольори. Та дівчина не опустила рук і продовжує отримувати від життя максимум. І так, аби змотивувати інших, вирішила започаткувати клуб незрячої молоді. Як я це все бачу? Влаштовуємо зустрічі. Зустрічі неформальні. Це не підпорядковано ніякої організації. Зустрічі проводяться на нейтральній території в кафе. Щоб всім було зручно. Однак мета цього клубу не просто у тому, аби зібратися разом і поспілкуватися у приємній атмосфері, а ще й спланувати дозвілля з користю. Катерина займається скандинавською ходьбою. Якщо хтось з учасників теж захоче випробувати себе у цьому виді спорту або ж в іншій сфері, то без помічників йому не обійтись. Тому, аби такий клуб існував, дівчина в активному пошуку волонтерів, які б допомагали людям з вадами зору відвідувати різноманітні секції або ж мистецькі заходи. Вимог до волонтерів немає. Чому ми створили цю анкету? Власне, щоб людина могла зареєструватися і лишити свої побажання, в який час їй зручно надавати волонтерські послуги, з якого району міста зручно забирати людей. Задача волонтерів конкретно привести, забрати людину з дому чи з роботи, звідки вона там буде вирушати, і привести на те ж плавання, на ту ж скандинавську ходьбу.
Допомагати Катерині взявся Мирослав Ніколаєв. Свого часу він займався інваспортом, а тепер готовий навчати незрячих скандинавської ходи. Чоловік зазначає, часто той, хто має фізичні вади, не поспішає пристосовуватися до соціуму, а воліє залишатися вдома. Скандинавська ходьба, вона дуже зараз поширена в світі. Це такий дуже гарний рекреаційний засіб для укріплення здоров'я. І, звичайно, що хочеться, щоб люди, які мають певні порушення здоров'я, щоб вони його зміцнювали і не сиділи біля комп'ютерів чи там десь на лавці і тільки споглядали на життя. Для людей з особливими потребами такий вид спорту не такий вже й легкий, як здається, на перший погляд. А відбувається це так, наприклад, що йде першим і лідером йде гайд, так званий, це людина, яка є зряча, а за нею на мотузках, там відповідної довжини плюс-мінус 2-метрових, через спеціальне кріплення скріплюється зв'язка, щось подібне як до туристичної зв'язки, і п'ятеро осіб йдуть за своїм гайдом. Творці незвичного клубу зазначають, ідеально було б, якби люди також приєднувалися до активностей разом з друзями з вадами зору. Якщо ви хочете долучитися до ініціативи Катерини Халецької і поповнити ряди волонтерів, все, що вам потрібно зробити, це заповнити свою заявку у спеціальній Google формі і ділитися вільним часом з незрячою молоддю. Валерія Паненко, Сергій Хорсун, «Правда тут». Ми – те, що ми їмо. Цього тижня світ відзначав День здорового харчування. Якщо людина неправильно складає свій раціон, то ризикує отримати хронічні захворювання та навіть рак. Відтак треба контролювати калорійність їжі та обирати продукти з незначною енергетичною цінністю. Здорова їжа – запорука продуктивного дня. Мар'яна вже 2 роки, як перейшла на правильне харчування. Майже кожен ранок дівчина розпочинає із трапези вівсяною кашею з авокадо. Я люблю додавати вівсянку хмелі-сунелі трішечки, додаю чайну ложечку соєвого соусу. І так залишаю на 5 хвилин. Впродовж дня дівчина має 5 прийомів їжі. З них 3 – повноцінні обіди та 2 перекуси фруктами або домашнім сиром. Повністю відмовилась від цукерок, лише іноді тішить себе зефіром або мармеладом. Мар'яна зізнається, здорове харчування не таке клопітке, як здається на перший погляд. Це просто справа звички. Тому також зі свого раціону виключила продукти, які не сприймає її шлунок або від яких можна погладшати. Мій особистий лайфхак, припустимо, з фастфуду, я люблю лише піцу. І що я роблю? Я просто заміняю, коли готую вдома піцу, я заміняю тісто для піци на лаваш. Досить смачно і менш калорійно. Такий спосіб життя Мар'яни підтримують і дієтологи. Відтак радять завчасно продумувати свій план харчування на наступний день і запасатися корисними перекусами. Після 16.00 не їсти ніяких фруктів, ніяких круп, картоплі і так далі. До 16.00 супер. Після 16.00 тільки салатики, якісь риба, м'ясо, яйця, можливо, творог, кефір на ніч. Зранку, якщо ми любимо їсти щось калорійне, якісь, можливо, солодощі, окей, супер, але їмо їх краще зранку. Тоді фігура буде максимально гарною. Якщо ж вам катастрофічно не вистачає часу, аби подбати про свій шлунок, все одно не поспішайте на швидку руч купувати на вулиці гарячі пиріжки. Адже попри невтішну статистику, здорове харчування нині в моді. А чимало закладів починають переглядати своє меню і готувати страви не лише смачно, а й з користю. В одному з таких побували і ми. Основна наша філософія полягає в тому, що страви ми готуємо з регіональних продуктів, це є перший момент. Друге, використовуємо легкі технологічні процеси. Тут кухарі готують винятково здорову їжу. Порції відповідають потребам середньостатистичного споживача, а сіль зі спеціями відвідувачі додають на власний розсуд. Сіль-перець стоїть на столі, і наш гість сам собі присмаковує страву. Хтось це сприймає нормально, звично вже, бо 80% наших гостей – це постійні гості. Нові дивуються, але відвідавши нас перший чи другий раз, вони вже теж звикають до цього. У необхідності збалансованого харчування наголошують і гастроентерологи, оскільки за кожним їстівним гріхом вас підстерігають негаразди зі здоров'ям. Це розвиток гастритів, гастродуоденітів, виразкової хвороби. Це проблеми з жовчевим міхуром, можуть бути застійні явища в жовчевидільних шляхах, хронічні холецистити, навіть безкамінцеві. Ну і також на харчування неправильно дуже сильно реагує, можна сказати, навіть перша черво-підшлункова залоза.
Лихоманка ожиріння тепер торкнулася й українців. Майже 60% населення має надлишкову вагу. Тож налягайте на білок, овочі, фрукти, пийте побільше води, активно рухайтеся і проживете здоровими до 100 літ. Валерія Паненко, Роман Бучко, Григорій Сюськін. Правда тут. Ось такими були головні новини тижня, що минає. Слідкуйте за нашими ефірами, не шукайте правди на інших телеканалах. Правда тут.